Шановні колеги, йдеться про проект постанови про передачу окремого майна, що забезпечує діяльність Верховної Ради на баланс Міністерства внутрішніх справ України. Йдеться про, шановні колеги, передачу 41 автомобіля, згідно з додатком, який є. Віктор Михайлович, у вас по додатку питання. Віктор Михайлович Пинзеник, включіть мікрофон, будь ласка. В цьому переліку автомобілі 12-річної давності. Можливо, ми трошки насмілимось і пожертвуємо чимось серйознішим? І відмовимось від більшої кількості автомобілів, і не автомобілі 12-річної давності. Я пропоную, щоб цей список був розширений за рахунок нових автомобілів. Ми здатні всі самостійно добратись на роботу до Верховної Ради України і можемо відмовитись від легкового автотранспорту.